Українська презентація в Піднебесній. Наша країна представила свій стенд на глобальній економічній виставці в Китаї. Здобутками поділилися понад 300 вітчизняних підприємств. За словами міністра економічного розвитку і торгівлі Степана Кубіва, участь у такому заході – це лише перший крок на шляху поглиблення українсько-китайських відносин. Ми плануємо зробити модернізацію спільних підприємств і виробництво спільних товарів, які цікавить китайський ринок. Це агроіндустрія, це енергетичне машинобудування і в цілому машинобудування. Разом з тим велика зацікавленість китайською стороною є питання туризму і обміну, тому що ріст торгівлі за 8 місяців порівняно з минулим роком є 21%.